з недавнього часу дуже було багато балачок на тему, як взагалі можливо, щоб музичний колектив, рокери і не вживали алкоголь, не вживали наркотиків. І у нас бувають ефіри на радіо, на телебачення, і чомусь всі ведучі та й публіка, вони дивуються цьому. Але насправді, якщо подивитися правді у вічі, то це допінги, які, мабуть, людям зовсім не потрібні. Дуже класна ідея, що такий фестиваль існує. В минулому році ми вперше приїхали сюди з концертом, і дуже цікава атмосфера була, щось у повітрі таке було, якийсь позитив, якісь гарні позитивні емоції, і ми не могли зрозуміти, за рахунок чого. Ми не бачили жодної п'яної людини, а якби фестивалів, концертів дуже багато. В цьому році я вже відсвяткую 9-й рік, як я взагалі не вживаю. Я дуже полюбляю експериментувати, шукати себе, і тому почав читати інформацію про середіння, про оздоровлення. І дуже весело, коли натрапляв на такі статті, в яких пишеться, от перейдеш на стероїдіння і все буде просто чудово, життя поміняється і будеш як бабочка порхати над життям. Власне, це можливо у якійсь дуже довгій перспективі, можливо так і є, але цей шлях дуже важкий, особливо соціум не сприймає тебе, тому що ти не такий, як усі. Вони дивляться і питають, невже ти не їш м'ясо, невже ти не їш там молочну продукцію? І постійно, як це тобі вдається, навіщо ти це робиш? Мені просто було цікаво. Зараз мені так комфортно, дивлячись зараз з цієї позиції того опиту, досвіду, який я вже зараз отримав, можу сказати, що найосновніше – це їсти те, що росте у на твоїй території, на Україні. Якщо у нас екзотичних фруктів нема, то не дуже варто на них налягати. І основне правило – це їсти поменше, і вміст у раціоні повинен бути побільше рослинної їжі та зелені. Це дуже важливо, навіть у звичайному стилі харчування. Чи в принципі реально знайти в межах України заклади харчування, в яких реально представлені страви для сироїдів? Коли ми заходимо у будь-який заклад, і я роблю замовлення, у меню нема таких страв, тому що там все приправляється якимись соусами, заправками, олією, сіллю і так далі, тому подібне. Я роблю особисте замовлення, кажу, що мені не треба додаткових вкраплень до страви, але все одно приносять страву на свій розсуд, тому що вони вважають, що для мене буде краще там сіллю, там з якоюсь приправою, тому що не смачно на їх розсуд. Але я роблю конкретне замовлення і дуже часто залишаюсь незадоволений. Взагалі про заклади, які для сироїдів. Є у Києві декілька таких закладів, але я спробував усі з них і багато страв перепробував. І це не для сироїдів, власне. Це більше тренд, це більше як виділитись. От заклади хочуть виділитись. А якщо ми вже трошки говоримо про ваш спосіб харчування, мені цікаво дізнатися, як ваше самопочуття. Вже зараз досвідом ви кажете 6 років, да? Так. Ось чи часто ви хворієте? Якщо так, то які хвороби вас частіше зачіпають? Як змінилось ваше самопочуття ось в той період, 6 років тому, коли ви перейшли з традиційного харчування на сироїдіння? Власне, я зараз можу впасти в будь-який момент. Я шуткую. Я не пам'ятаю, коли я там лягав у ліжко і
страждав від хвороби якоїсь. Мінімально якісь, ну, якісь простуди, але не такі, які там... Ну, це просто очищення організму. Взагалі, що таке хвороба? Хвороба і сенс хвороби – це, ну, їжа. Отже, ти куштуєш, і ти несеш за це не відповідальність, а плату. Це, ну, це, їжа – це плата. Якщо ти захотів щось таке, там, чіпсики поїсти, щось жарене, щось дуже-дуже, ну, таке прям смачне-смачне, і тобі прийдеться, ну, потім прийдеться в будь-якому сенсі заплатити за це. Оскільки я люблю експериментувати, тому я навіть окремий час пробую з голоданням, пробую з якимись розгрузочними днями, експериментую із самою їжею. Люди, мабуть, хочуть жити довго і хочуть жити здорово. Ось, і насправді, як і казав Олексій, їжа, яку ми вживаємо, вона напряму впливає на наш стан. От можу сказати по собі, я, ну, не сказав би, що здорово харчуюсь, а особисто на фестивалях, коли ми приїжджаємо і дуже хочеться їсти багато різної їжі, їжа. І я їм. Таким чином я знімаю деякий стрес, і насправді їжа приносить задоволення кожній людині. Але, можу сказати по собі, це впливає на стан. Дійсно, це впливає на стан, і потім в колію не так просто повернутися. Чи пов'язана ваш спосіб харчування з якимось релігійними чи духовними практиками, чи, можливо, якимись філософськими практиками, чи ви щось шукаєте в цьому плані, чи, мабуть, ви всі знаєте, вся молодь знає, що наші предки дуже давно практикували піст і молитву, чи ви готові говорити з молоддю щось на рахунок цього, і чи взагалі це є важливо для вас? Справді, ви вірно сказали, є піст, є релігійні мотиви, скажімо так. Ось ми дотримуємось думки, що, ну, кожна людина, він, ну, Бог, це буде голосно сказано, але кожен сам за себе і кожен сам вибирає, як йому жити, насправді так. І ніхто не може нікому нав'язати, як йому жити. Тому це був наш особистий вибір в цьому напрямку, і це дійсно для нашого здоров'я, для нашого самопочуття і для нашої діяльності. Олексій, я, от ви сироїд, от, ну, про їжу поговорили, а як із водою, допустимо? От, виходить, ви не кап'ятите, не п'ятите не чай, не каву, от, а як зимовий період, допустимо, так? І наступне питання для обох. Як почуватись в компанії, коли ти один, ну, що називається, або в зав'язці, або взагалі там не приймав, от, і, ну, що для цього робити, якби, чи змінювати оточення, от, покидати тих друзів, з якими ти, ну, прожив з дитинства, от, або, ну, як в цьому випадку діяти? Цікаве питання, дякую. Якраз питання стосовно зими у нашій кліматичній зоні – це дуже актуальне питання. І зима для мене найважчий період. От зараз літо, фрукти, різноманіття дуже, дуже зваблює. І є чим харчуватись. А ось на зиму мені... Ну, я переходжу на інший, можна сказати, ну, не спосіб харчування, але на інший режим перестроююсь. Я дуже багато сухофруктів їм, і багато, ну, приходиться каші запарювати. Дуже багато каші, там, зернові і якісь привізні фрукти. Взагалі не п'ю ні каву, ні чай, але дуже полюбляю фреші. Фреші, можливо, якісь коктейлі, які зроблені от буквально зараз. Не можна купувати ті, які на прилавках, у магазинах, тому що це все концентрати, це все додатки туди. І навіть по власним відчуттям можу сказати, що
дуже відчувається. Дуже відчувається, що це не справжній і не дуже смачний, навіть так скажу. Абсолютно, сахар. Простий сахар. Це болюче питання стосовно того, що казати друзям, що казати у компаніях стосовно того, як я харчуюсь і чому я не підтримую інших. Взагалі я морожусь. Це просто, коли вже виводять на чисту воду, хочуть вже поспілкуватись про це, тоді це дуже, дуже довга тема. Не можна відповісти там одним-двома словами. Тому що відповісиш, я там сироїд чи щось таке, і починаються інші питання. Ці інші питання породжують ще більше питань, і в результаті виникає дуже довга бесіда. І тому я морожусь. Дуже добре в малознайомій компанії. Коли тобі пропонують випити, ти говориш «за рулем». Ніхто не знає, як ти прийшов, чи ти приїхав за рулем. А питань немає, окей, не треба. Так. А ось коли вже з своїми друзями, якщо людина вирішила особисто для себе, що я не вживаю, мені здається, їй нічого не може зламати. Тому що це ти робиш не тому, що тобі мама сказала, не тому, що тобі там у школі хтось сказав, вчитель там, но-но-но. А коли ти особисто для себе вирішив, якщо тобі хтось каже, не пий, це погано, там я скажу, чи хтось, навряд чи людина відреагує, але якщо ти сам для себе вирішуєш, то обов'язково буде результат. Ну, у мене так, мені люди пропонують, я кажу, я не вживаю, це для мене принципове питання, дякую, все, я не п'ю і я не буду. Ось, і люди, насправді, багато хто каже, поважаю. Ось, і тому, якщо люди вас не зрозуміють і не будуть вас звати з собою в компанію, тому що начебто ви нудний, тому що ви не вживаєте, вам така компанія не потрібна, можу сказати однозначно. Тому що все потрібно робити з головою. Якщо це свято, якщо дійсно ви десь зібралися, там трошки там випили, усе, це добре. Але є люди, які вживають, які не контролюють себе і взагалі, які живуть безідейно і з дня в день вони роблять якісь справи, взагалі не замислюючись. Ось, і це є їхній спосіб життя, а куди він приводить? Спитайте, який я буду через рік, який я буду через 5, який я буду через 10. І якщо ви себе бачите таким, як і зараз, пливущим по теченню, то це ваш вибір. Якщо ви хочете щось інакше, то потрібно чимось жертвувати. І однозначно буде результат, який можу 100% сказати, буде краще. Дякую.